молоко має низку специфічних біологічних властивостей, про які слід пам'ятати. Насамперед, це високий вміст біологічно активних речовин та імунобіологічних факторів захисту. Це імуноглобуліни, тобто антитіла, які будуть захищати дитину на першому році життя від усіх інфекцій, інфекційного, тобто характеру захворювання, від усіх інфекцій, з якими контактуватиме дитина. Тобто дитині створюється напружений штучний імунітет. Це, що достатньо важливо, тому що при штучному вигодовуванні цей фактор виключається, фактор захисту. Крім того, є фактори, тільки це фактори штучного характеру, і такий напружений імунітет вони створити не можуть. Дитина в такій мірі не є захищеною. Про це, відповідно, ніхто не говорить, але ми повинні це розуміти, що такий повноцінний захист може забезпечити лише мати своїй дитині. Наступним ключовим моментом є те, що в оптимальних кількостях містяться поживні речовини, мікроелементи, білки, жири, вуглеводи, які потрібні для повноцінного розвитку дитини. Ні одна суміш, навіть високоадаптована, не може забезпечити такий оптимальний склад, що достатньо важливо. Наступним моментом є те, що забезпечується нормальне становлення кишкової флори, що також при штучному вигодовуванні достатньо важко забезпечити, і саме грудне вигодовування може дати такий результат. Подальшому це відображається на травленні і здоров'ї дитини. І органолептичні властивості оптимальні – це температура, це смак, це консистенція молока. Тобто ні одна суміш таких властивостей теж не може мати. І потрібно наголосити ще на тому, що це достатньо зручно. Адже завжди під рукою у мами є готова, свіжа, тепла, смачна їжа для дитини. Мамі не потрібно її готувати, витрачати час, це достатньо економічно. Коли дитина прикладена до груді, правильно прикладена до груді, вона смокче, тобто виконує активну фізичну роботу. Родова порожнина дитини і сосок матері, вони є фізіологічно пристосованими. Тобто дитині зручно, комфортно, є окремі випадки, звичайно, коли мають певні проблеми, вони вирішуються накладанням накладок, коли не випуклі соски, дитині зручно, комфортно смоктати грудь. Коли вона смокче пляшечку, соска вона не є для неї фізіологічною. Її можна відповідно придбати більш-менш фізіологічно, але для матері, для дитини є фізіологічною груди матері. І через те і прикус в тому числі, не тільки прикус, а і жувальна мускулатура в тому числі більш фізіологічно формуватимуться, коли дитина буде смоктати груди. Хотілося б ще наголосити на тому, що грудне вигодовування корисне не тільки для дитини, але й для матері. Адже відбувається профілактика післяпологової кровотечі, гнійно-септичних післяпологових ускладнень, онкологічної патології, особливо молочної залози, профілактика маститу. Крім того, методом лактаційної аменореї може жінка запобігти небажану вагітність за умови виключно грудного вигодовування до 6-місячного віку. На даний момент наші виробники, вони намагаються оптимізувати це. За смаковими властивостями суміш, вона смачніша, ніж грудне молоко, тому що має в своєму складі, цукромісні речовини, вони роблять суміш солодкою. І через те дитина навіть може, коли вона спробує однократну суміш, вона повторно може навіть відмовлятися від грудного молока. Через те ми не рекомендуємо дітей догодовувати штучними замінниками. Наша робота з приводу грудного вигодовування, підтримки грудного вигодовування регламентується на принципах грудного вигодовування. І один з принципів – це є дотримання мами дієти спеціальної. Так, мама повинна розуміти, що того раціону, якого вона дотримувалась раніше, вона вже не може дотримуватися. Організм дитини, її шлунково-кишковий тракт не готовий
перетравлювати і вживати такі речовини, які ще для нього не адекватні. І через те мама повинна дотримуватись дієти. Звичайно, здоров'я дитини в цьому також буде багато залежати. Через те і смакові властивості молока, і його поживна цінність дуже від цього залежить. Що рекомендують вживати? Рекомендують вживати продукти, які багаті білками. Це м'ясні продукти, це молочні продукти, це овочі, фрукти, але не в сирому вигляді. Тобто можна вживати раціон дуже широкий, спектр продуктів, які вживати можна, дуже великий, але потрібно знати міру, тому що на строгій дієті не потрібно перебувати, але все повинно бути в мірі, щоб для дитини це не відобразилося алергічними реакціями, проблеми із травленням. Одним із принципів грудного вигодовування є підтримка лактації. Насамперед, цьому повинна бути зацікавлена мама, в чому її полягає суть. Дитину на даний момент рекомендуємо вигодовувати по вимозі, тобто не по годинах, яких раніше принципів дотримувалися, а по вимозі. Особливо важливим є нічне годування. Саме нічне годування, воно стимулює лактацію, на гормональному фоні відбуваються зміни, синтезується гормон пролактин, який стимулює виділення молока. Ми рекомендуємо мамі просинатись, будити дитину і прикладати до груді, особливо, коли є проблеми з лактацією, тому що саме нічне годування. Якщо мама зацікавлена в тому, щоб зберегти лактацію довше, ніж на 6 місяців, на рік, на 2, то це обов'язковою вимогою є нічне годування. За світовими стандартами, до 6-місячного віку дитина знаходиться виключно на грудному вигодовуванні, без додавання штучних замінників грудного молока, навіть води. В цьому немає потреби. 6-місячного віку рекомендується поступове введення прикорму для того, щоб розширити раціон дитини і збагатити організм поживними нутрієнтами, мікроелементами. До 12-місячного віку раціон дитини настільки розширяється, що залишається лише нічне грудне вигодовування. Якщо мама в подальшому має бажання зберегти лактацію, нічне годування залишається, а в день дитина харчується згідно свого раціону. Що хотілося б мені ще наголосити, про те, що мама може годувати груддю, працюючи на роботі і навчаючись. Тобто на даний момент це можливо. Головним є бажання мами зберегти лактацію, головним є підтримка з боку сім'ї і з боку роботодавця. Існують світові стандарти. Згідно світових стандартів, рекомендоване виключно грудне вигодування до 6-місячного віку. З 6-місячного віку ми вже вводимо прикорм, але годуємо груддю. В ідеалі це можна годувати дитину до 2-річного віку. До того віку материнське молоко ще містить імунобіологічні фактори захисту, гормони, ферменти, поживні речовини. Далі грудне вигодовування більше забезпечує психоемоційний зв'язок матері і дитини. Можливо, це і негативно буде відображатися на подальшому становленні дитини. Тобто зберігається достатньо тісний зв'язок. Дитині потрібно вже бути самостійною так і розвиватися вже як індивідум. Є таке поняття, як лактаційний криз. Кожна мама повинна бути в пологовому будинку інформована про те, що є фізіологічна втрата молока на певному етапі. Це приблизно 3-6 тиждень і 3-6 місяць від моменту народження дитини. В ці моменти відбувається зниження продукції молока, але якщо мама до цього готова, вона компенсує його частішим прикладанням дитини до груді. Тому що зачасту, коли виникають такі моменти, дитина неспокійна, голодна, мамі легше нагодувати її штучною сумішю. Вона, якщо вона у випадку неінформованості, і потім дитина, спробуючи суміш солодку, якою легко насититись, суміш завжди легше пити, тому що суміш п'ється, а гру дитина смокче, вона витрачає свої сили, вона виконує певну роботу. Тому і суміш їй легше насититися, чим смокче.
смоктати груді. Потім в подальшому дитина може просто відмовитись від грудного вигодовування. Тому мати повинна завжди бути інформованою про такі моменти, як лактаційні кризи. З приводу, це все дуже індивідуально, але жінка, так еволюційно вже сталося, що жінка має таку функцію народити і виготовувати дитину. Тобто такого поняття, як немолочні мами, немає. Тобто це жінка повинна цим займатися і бути в цьому зацікавлена, тому що лактація – це достатньо важливо і для неї, і для дитини. Тому що якщо виникають такі проблеми, то це помилка медпрацівників, це неінформованість мами, незацікавленість мами, можливо, не підтримка її з боку родини. Нервування. Нервування, так, дуже багато різних факторів впливають, але з цими треба боротися для того, щоб повноцінно вигодовувати дитину. Ці фактори треба виявляти і виключати. Консультування з приводу підтримки грудного вигодовування проводиться на різних етапах надання медичної допомоги, починаючи із школи, потім це на етапі планування сім'ї, на етапі вагітності, пологів, післяпологовому періоді обов'язково, і на етапі лактації і відлучення від грудей. Тобто надається на кожному етапі своя допомога, вона відповідно різна. Але потрібно інформувати жінок, щоб вони були обізнані в такому питанні. Коли з моменту того, як жінка стає на облік жіночу консультацію, проводиться її навчання ще в рамках жіночої консультації. Потім в пологовому будинку, після народження дитини, проводиться її первинний патронаж вдома, як медичними працівниками. І крім того, до 12 місяців щомісячно мама з дитинкою відвідує дитячу консультацію, де їй надається консультація з приводу стану дитини і матері. Тобто ми обов'язково звертаємо увагу на прибавку маси тіла дитини, на збільшення її окружностей голови, грудної клітини, частоту дефекації, діурезу, тобто все враховується. Якщо виявляються погані показники, проводиться обов'язкова консультація для того, щоб нормалізувати їх.